розмовляти українською. Сьогодні набув чинності закон про державну мову. Його Верховна Рада ухвалила 25 квітня. У документі йдеться, українська єдина державна, і її мають обов'язково використовувати у всіх сферах життя, крім приватної. Українською мають говорити депутати, урядовці, судді, медики, освітяни та держслужбовці усіх рівнів. За порушення закону чи публічне приниження державної мови каратимуть штрафами – близько 7 тисяч гривень. Утім, їх почнуть застосовувати лише через 3 роки. Запеклі баталії щодо ухвалення мовного закону у парламенті тривали 2 місяці. В документ внесли близько 2 тисяч правок. За нього тоді проголосували 278 депутатів. Мова – це перемога! Слава Україні! Ще не вмерла України ні слава, ні воля.